Друзі, всім привіт! З вами ArtyDogs, і це третя частина відеоуроків по Unreal Engine, і тут ми робимо RPG-гру. В попередніх двох уроках ми створили персонажа, ми скачали готового персонажа, але налаштували його для себе з нуля. Ми навчили його бігати за допомогою мишки, автоматично обходити перешкоди і кастувати магію. Ось так. В цьому уроці ми зробимо гарний ландшафт з травою, квітами, деревами. Коли ми створювали проєкт, у нас створився автоматично такий ландшафт. Якщо у вас він якимось чином не створився, можете нажати файл, New Level і вибрати Open World. Створіть, потім збережіть його, ось так, файл Save Current Level і виберіть папку, наприклад, Maps. Ми вже зберегли, у нас він називається Dota 2 Map. Цей ландшафт занадто великий, тому я хочу видалити лишні полігони, щоб воно не тормозило. Переключусь на Camera Speed, наприклад, на 6, щоб можна було літати трошки швидше. Як літати? Значить, я зажимаю праву кнопку і клавішами WASD, а також E і Q я можу літати по сцені. Зліва зверху переключаємося на режим Landscape. Тут у нас є функції для редагування цього ландшафту. Переключаюсь на вкладку Manage, курсор переключаю на Delete і розмір кісточки, так, я вибираю, ну нехай 6, щоб зразу такі великі пласти удаляти. Ось такий клаптик 2х2 я залишаю. Тепер трошки приближусь, візьму режим Sculpt, візьму інструмент Sculpt. Тут є, значить, Tool Strength, тобто сила. Є Brush Size, розмір. Так. І попробуємо щось намалювати. Ну, наприклад, для початку я намалюю контури, щоб персонаж не міг вийти за межі карти і не звалився кудись в текстури. Якщо хочете розрівняти, то є інструмент Smooth. Силу можна зменшити трошки і згладити якісь нерівності. Знову переключаюсь на Sculpt. Розмір трошки менший. Дивіться, якщо ми лівою кнопкою затискаємо, він малює горбики, так? А якщо ми затискаємо Shift і ліву кнопку, то він малює ямки. Так, Tool Strength поменше. Ось таким чином я малюю всякі там горбики і ямки, щоб ландшафт був нерівномірний. Щоб зробити нахил сонця, я натискаю Ctrl-L і мишкою я можу обертати сонце. Є такий інструмент цікавий Flutter. Він робить таку площину, скажімо так. Піднімає ландшафт і робить площину. Тепер я візьму Smooth, згладжу ось тут, щоб персонаж міг сюди забігти. Так, ну нехай. Нехай намалювали ми такий ландшафт. Тепер треба накласти текстури. Переходимо назад в режим Select Mode. І де ж нам взяти текстури? Дивіться, нажимаємо на цю кнопку. Тут кубик намальований з плюсиком, так? І знаходимо Quixel Bridge. Запускаємо Quixel Bridge. Це безплатна програма. Єдине, що треба зареєструватись і залогінитись, ось тут ми нажимаємо увійти, так, і логінитись своїм аккаунтом, той аккаунт, який у вас на Epic Games. Зліва ми знаходимо Surfaces, тобто поверхні, і давайте скачаємо одну текстуру для трави. Ось, наприклад, ось така текстура, або така. Ні, мені більше така подобається, або ось.
Значить, ви вибираєте якість, яку хочете скачати, потім нажимаєте Download і нажимаєте Add. І воно автоматично додається до вашого проєкту. Ось, створилась папка MegaScans, Surfaces і Mossy Grass і якась тут ще кодіровка. Значить, тут є вже матеріал і три текстури. Ось ці три текстури нам пригодяться для створення матеріалу. Давайте ще скачаємо землю. Значить, розділ Ground. Ось, наприклад, така текстура дуже цікава з камінчиками. Скачуємо, додаємо. І давайте ще скачаємо щось типа каміння, так? Stone. Або навіть не Stone, а Rock. Rock. Тобто це буде скеля, яка, скажімо так, коротше, я потім покажу. Давайте скачаємо, так, download і додати. Ось такі три текстури, три матеріали ми додали. Тепер нам треба створити свій матеріал конкретно для цього нашого лендскейпа. Я в папці Content створю папку Landscape і в цій папці створю матеріал. І підпишу його M Landscape Dota. Відкриваю. Значить, тут у нас, значить, виходи є Base Color, Roughness, Normal. Це знайомі нам із блендера параметри. Але нам треба це все змішати так, щоб і трава була, і земля, і камні. Переходимо в наш контент-браузер, знаходимо нашу текстуру трави. Вибираємо оці три текстури, так, і перетягуємо в наш матеріал. Ось так, перетягли. Тут колір, потім ось ця текстура. Вона підписана ORD, тобто тут зашифровані occlusion, roughness і distortion чи displacement. Значить, нас буде цікавити green канал, тому що він означає roughness. Green канал ось так на roughness будемо кидати. І карта нормальна. Так. Значить, ось ми їх пересунули. Тепер дістаємо землю. Землю так само три текстури перетягуємо в наш матеріал. Так, де колір, потім ось ця і ось ця. І текстура рок. Також їх сюди перетягуємо. Так, дивіться, є така штука, правою кнопкою нажимаю пошук і пишу Layer Blend. В розділі Landscape, Landscape Layer Blend. В цій ноді вибираємо її, і тут є слої, Layers. Додаємо три слої, ні, два. Додаємо два слої для трави і землі. А камінь у нас буде трошки окремо. Значить, відкриваємо стрілочку і layer name пишемо grass. Grass. І в другому відкриваємо і пишемо ground. Ось так. Тепер нам треба з'єднати сюди два матеріали. Правою кнопкою в пошуку пишемо make material attributes. І вилазить така нода, дуже схожа на ось цей основний матеріал. Сюди ми будемо закидувати траву. Із текстури Color RGB кидаємо на Base Color. Із цієї жовтої текстури Green канал кидаємо на Roughness. І нормалку RGB кидаємо на Normal. А тепер цей вихід кидаємо на Grass, на траву. Так само скопіюємо цю ноду, Ctrl-C, Ctrl-V і закидуємо землю. Базовий колір, зелений канал на roughness і
нормалку в нормалку. Окей, і з'єднуємо на землю. Далі створимо звідси із Layer Blend, витягнемо Break Material Attributes. Якщо ми тут їх створювали, тобто з'єднували атрибути матеріалу в одну ноду, так, то тут ми їх навпаки будемо діставати, знову розкривати, так, цей список. Для чого це потрібно? Щоб змішати нашу текстуру каменя. Так, із базового кольору дістаю, пишу LERP, це Linear Interpolate в розділі математики. Математика, Linear Interpolate. Так, тільки в розділ А ми закинемо камінь, а цей перекинемо в B. Я зажимаю Ctrl і перетягую сюди. От. А із каменя RGB тягнемо сюди в А. Так, ось у нас буде А – це камінь, а Б буде цей змішаний матеріал. Копіюємо Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-V два рази. Значить, дістаємо ще Roughness в B і Normal в B. Так, звідси тягнемо зелений канал в А в Roughness, а з нормалку тягнемо RGB в А в нормалку. І тепер ці виходи з'єднуємо знов на основний матеріал вже. Roughness сюди і Normal сюди. Так, тут уже щось починає відображатись. Далі нам треба буде додати одну цікаву ноду. Правою кнопкою і пишемо World Aligned Blend. World Aligned Blend. Тут нам треба буде задати два параметри, Sharpness і Bias. Щоб їх задати, нам потрібні будуть параметри, які ми потім зможемо редагувати. Я натискаю клавішу 1, тримаю і натискаю ліву кнопку. І у нас з'являється такий параметр. Правою кнопкою на цей параметр нажму Convert to Parameter. І впишу назву Sharpness. Тут за замовчуванням Default Value я впишу 7. І закину сюди Blend Sharpness. Потім скопіюю Ctrl-C, Ctrl-V. Перейменую в BIOS. Впишу за замовчуванням мінус 2,2. Ці значення вже підібрані, але ви можете потім в майбутньому з ними погратись і, можливо, налаштуєте якось по-своєму. Тепер звідси альфа ми витягуємо сюди в базовий колір. Ще одну альфу витягуємо в roughness. А сюди витягуємо Explicit Normal. Ось так. Так, в принципі, майже все налаштували. Тепер нам потрібно задати ще декілька параметрів для текстурних координат. Правою кнопкою пишу Texture Coords, Texture Coordinate. З текстурних координат витягую. Пошуку пишу Multiply. Multiply з розділу математики. І тут ще нам треба додати параметр. Затискаю одиницю, лівою кнопкою клацаю, і у нас утворюється параметр. По дефолту нехай це буде значення одиниця, але потім можна буде його змінити. Правою кнопкою Convert to Parameter і назву впишу Grass Tile. І чіпляємо на B. Тобто цим параметром ми будемо задавати тайлінг трави. Кидаю цей вихід на UV, сюди, сюди і сюди. Тепер оці три ноди копіруємо, Ctrl-C. І давайте перейменуємо Grass Tile на Ground Tile. Цим параметром будемо редагувати землю. І закидуємо на UV.
І також для каменю, так? Вставляю, підпишу рок і теж на UV. Закидуємо, ось так. В принципі, все, наш матеріал готовий. Обов'язково збережіть його. Переходимо на нашу карту, виділяємо ось цей ландшафт. І на вкладці Details шукаємо розділ Landscape Material. Давайте знайдемо ту папку, де ми його створили, цей матеріал. І дивіться, ми можемо просто матеріал сюди перетащити, ось так. А можемо створити з цього матеріалу правою кнопкою Material Instance. Для чого цей Material Instance потрібен? Відкриваємо його. Так, і ось тут наші параметри BIOS, Grass Tile, Ground Tile, Rock Tile. Всі параметри ми можемо редагувати досить швидко і бачити результат одразу. Тому що якщо ми будемо це робити десь отут, по-перше, тут може бути дуже великі спагетті і щось знайти буде важко. По-друге, коли тут міняєш і зберігаєш, воно кожен раз компілірує шейдери. Тому, щоб не було заново компіляції шейдерів, створюється Material Instance, в якому ти поміняв, зберіг, це займає декілька секунд. Так, і ось цей Material Instance перетягуємо сюди в Landscape. Так, зараз шейдери прорахуються. Поки що це виглядає якось крінжово, але давайте поки воно там грузиться, виберемо і інші ландскейпи. І на них також додамо цей матеріал. Ось так. До речі, не забудьте зберегти сейв. Приближаємося і попробуємо відредагувати. Так, ось наші параметри. Grass Tile. Давайте попробуємо написати 0.1. Ground Tile 0.1. І Rock Tile 0.1. Чомусь дуже різкі переходи. Можливо, ще шейдери не відкомпілились. Можливо, освітлення. Давайте попробую змінити Ctrl-L. І підняти сонце. Десь так. Так, знаєте, що я забув зробити? Наступним кроком, після того, як ми створили матеріал і назначили його на Landscape, нам потрібно знову перейти в розділ Landscape, перейти в розділ Paint і спуститися трошки нижче. У нас тут є Layers, наші слої. Grass, трава і Ground. Тепер дивіться, яка штука. Перший раз нам потрібно буде натиснути плюс, вибрати Weight Blended Layer і зберегти. Воно пропонує зберегти в ту ж папку, там де й карта. Погоджуємось. Окей. І біля Ground також натискаємо плюс і зберігаємо. Ось тепер трава і земля виглядає натурально. Після цього ми можемо натискати на будь-який матеріал, який нам потрібен. Земля або трава. Наприклад, земля. Вибираю силу одиниця, brush size трошки менший. І попробую намалювати землю. Ось так ми можемо малювати землю. Трава вже за замовчуванням намальована, тому що вона сама перша була в списку. І тому вона вже якби поверх всього. От, а на рахунок каменю давайте подивимося сюди. Він автоматично назначається на вертикальні площини. Тобто все ми можемо малювати кругом траву і землю, а камінь назначається автоматично самостійно. Якщо я переключусь на скульпт і почну видавлювати ось цю гору, то ми бачимо, що збоку намалювався камінь. Переключусь на Select Mode, відкрию ще раз Material Instance,
Material Instance. І в цьому Material Instance можна покрутити різні параметри. Давайте я зараз продемонструю. Наприклад, Sharpness зараз 7. Якщо поставити 8, то ви бачите, як трава починає заходити більше нагору. Поставимо 9, ще більше. Давайте поставимо 20. І тоді трава росте навіть на вертикальних поверхнях. Якщо поставимо мало, тоді буде кругом камінь. 5, також кругом камінь. 6. Ну от 6 вже десь з'являється трава, але все рівно видно камінь. А от 7 якраз нормально. Так, біас також можете крутити. Він майже те ж саме означає, але трошечки по-іншому працює. Ну, так що поставити 5, бачите, кругом буде трава. Якщо поставити мінус 5, кругом буде камінь. Мінус 2,2 – оптимальне значення. І розміри тайлінгу трави, так, якщо зробити тайлінг великий, то буде видно таку от сітку. Я поставлю 0,1. Поставлю землю 0,1 і камінь 0,1. Хоча камінь можна попробувати і зменшити ще 0,05. Ось так. Тоді він буде виглядати таким більш масивним. Це вже ви на свій розсуд підбирайте. І не забудьте зберегти. Ці кубики і циліндри вже можна видалити. Вони нам не потрібні. І наступним кроком давайте займемось розсадкою трави. Де взяти траву? Безплатна трава є у Epic Games. Відкриваємо Launcher Epic Games, Unreal Engine, розділ Marketplace. І тут є пошук. Пишемо Easy Build. І тут уже вискакує Easy Building System V10. Ссылку я залишу під відео. Ви можете перейти швидко і не мучитись з пошуком. Це безплатний асет, і тут є куча всякого корисного, і особливо трава. Дивіться, тут є гарна трава, гарні дерева, ми можемо їх взяти і використати. Єдиний момент, що ви не можете додати одразу цей асет в ваш проєкт, тут є кнопка лише «Створити свій власний проєкт». Натискаєте «Створити проєкт», вибираєте назву, шлях, куди створити, і створюєте, і відкриваєте його. Після того, як ви запустили цей проєкт Easy Building System, у вас відкриється така карта. Якщо вона у вас якимось чином не відкрилась, перейдіть в папку Maps, це буде Content, Easy Building System, Maps, і папка карта Demonstration. Тут є куча цікавих асетів, і нас цікавлять ось такі. Значить, тут є каміння, трава, папоротник, і дерева. З іншого боку, тут є такі ж самі, але лоупольні, тобто без текстур. Я візьму нормальні, такі хороші. Значить, дивіться, ми можемо взяти дерево і натиснути Ctrl-B. І тоді в контент-браузері відкриється папка, де знаходиться це дерево. Якраз тут і квіти, і папоротник, і трава. Ось ці всі асети, я нажимаю Ctrl-A, правою кнопкою, Asset Actions і робимо Migrate. Робимо міграцію в наш проєкт. Значить, тут проставляються галочки не тільки на ці асети, а й на ті асети, які з ними зв'язані. Тобто матеріали, текстури, це все так і залишаємо. Якщо воно проставило галочки, значить все окей. Натискаємо ОК. І знаходимо той проєкт, куди ми хочемо перенести. Значить, де у нас папка Dota 2 і папка Content. Обов'язково в папку Content. Значить, наші файли перенеслись. Можемо вертатися в проєкт. І у нас створилась папка Easy Building System. В ній є матеріали, меші, Environment, Stylized, Foliage. Значить, ось такий шлях, і ось наші дерева, трава, все сюди перенеслось. Давайте перейдемо в папку Landscape, там, де ми створювали матеріали для Landscape, і створимо foliage.
landscape grass type. Тут пишу landscape grass type. Відкриваємо. І тут додаємо один рядок. Двійним кліком я відкриваю grass mesh. Тут треба буде вибрати mesh. Давайте знайдемо ту траву, саму звичайну. Ось таку, або 0.1, або 0.2. Де вона у нас знаходиться? 0.1 це така ось широка розкидиста. Вона низенька, але багато її. І grass 0.2, вона така кучка, але висока. Давайте ось цю grass 0.2 сюди підчепимо. Ой. Grass 0.2. Density 200. Це щільність трави. Потім давайте так. Start cull distance і end cull distance. Це дистанція, на якій трава буде зникати. Тобто ми віддаляємося від неї і вона починає зникати. Я поставлю 5000, а тут поставлю 3000. Можете погратися з цими параметрами на свій розсуд. Потім scale. Ми можемо виставляти траву не дуже велику, наприклад 0,5 і 1. Тобто її розмір буде рандомний від 0,5 до 1. Також тут є Random Rotation, галочка стоїть. Align to Surface, вирівнювати по поверхності. Наприклад, якщо ви будете спавнити дерева, то цю галочку краще зняти. Зберігаємо. І переходимо в наш матеріал, який ми створювали для ландскейпа. Тут треба буде трошечки додати, правою кнопкою я пишу Grass. І Landscape Grass Output в розділі Landscape. Вибираємо цю ноду і зліва в налаштуваннях розкриваємо ці списки і вибираємо наш Landscape Grass Type. Ось так. Тепер сюди треба подати параметри. Правою кнопкою беремо Layer Landscape Layer Sample і Sample підпишемо Grass. Можна напряму кинути ось так сюди, зберегти і подивитись, що буде. Давайте подивимося. Переходимо на нашу карту і бачимо, що там, де росте трава, автоматично насадилась трава. Там, де ми намалювали землю, там трави немає. Але дивимося на гори. У нас на горі також росте трава. Тобто там, де камінь на вертикальній поверхні, ну, по ідеї, тут трави не повинно бути. Тому давайте це виправимо. Переходимо назад в матеріал. Тут ми дістаємо альфа із нашого цього World Align Blend. Дістаємо і пишемо Multiply. Із Sample Grass кидаємо на B. З Multiply дістаємо Power. Power. І ось тут замість двойки я напишу п'ятірку. І потім звідси з Power кидаємо на Grass. Ось так. Зберігаємо. Переходимо і дивимося, що уже на камені трава не росте. Тобто трава росте тільки там, де дійсно трава. А там, де земля, нічого не росте. Ось тут є такий семпл. Трава така висохша. Можна посадити її на там, де є у нас земля. Для цього перейдемо в Landscape. Створимо ще один Landscape Grass Type. Значить, в розділі Foliage. Landscape Grass Type. Підпишемо Land Ground Type. Я відкриваю, додаю один матеріал. Пишу в пошуку grass. Ні, не grass. Roots. Так. Roots 0.1. Тут я поставлю число 20. Потім нехай буде 0.5-1. Все інше залишаємо. Ага, cool distance 5000. А тут 3000. Зберігаю. Переходимо назад в матеріал.
Копіруємо цей grass, Ctrl-C, Ctrl-V, і заміняємо тут landscape grass type на land ground type. Тут у нас буде grass, а тут ground. Тепер отакий sample, Ctrl-C, Ctrl-V, і пишемо назву ground. Тобто це та назва, яку ми тут задавали в layer blend, grass і ground. Так, ось тут. Ці дві ноди також копіруємо, Ctrl-C, Ctrl-V. З альфи, з каменя кидаємо на А, з граунда на Б, і з павера на ось цей grass, який перейменуємо на ground, щоб назва відрізнялась, так? І зберігаємо. Так, пише, що є деякі помилки. Ну, давайте попробуємо continue. Можливо, все буде ок. А, не ок. Так, давайте я видалю оцей grass, а тут добавлю ще один. Ось так. Тут впишу ground, так, і тут виберу ground. І тепер ми в цей ground кидаємо сюди. Зберігаємо. Все, тепер ніякої помилки немає. Все повинно бути ок. Так, ну що ж, дійсно все ок. Тепер там, де у нас земля, у нас росте висохша трава. А там, де трава, у нас росте трава. Ну і на каменях нічого немає. Це ми додали лише один вигляд трави. Можемо додати ще декілька. Ось ми додали smgrass 02. Давайте, тут є стрілочка така, я можу здублювати, duplicate. Тобто залишаються всі налаштування, а тут лише міняємо grass 03, наприклад. Тут я поставлю 20. До речі, тут також давайте поставимо 20. Збережемо, подивимося. О, бачите, є таке різноманіття трави, і жовта, і зелена, і по землі висохша трава. Тепер я можу додати квіточки. Права кнопка, duplicate. Так, ось у нас є flowers. Нехай теж буде 20. Потім duplicate, flowers 02. І можемо додати дерева, але є один нюанс. Ці дерева будуть без колізії. Ну, давайте для прикладу додамо. Додамо якесь дерево. Так, нехай дерево 01. Тут буде 5. Так, відстань 3000, 5000. І пам'ятаєте, для дерева треба відключити Align to Surface, щоб вони росли рівно вверх. Зберігаємо. Ось так от у нас дерева насадились. До речі, дуже багато. Багато дерев. Давайте так, один. О! Так вже краще, і можемо запустити гру і подивитись. Дивіться, яка красота. Але є мінус, те, що через дерева ми можемо проходити, в них немає колізії. Тобто, якщо ви хочете, щоб дерева були з колізією, то краще їх розставляти вручну. В нашому Landscape Grass Type я дерева видалю, Delete, збережу. Так, дерева зникли. І попробуємо відкрити Landscape. Відкрити розділ Paint. Я вибачаюсь, не Landscape мод, а Foliage мод. Foliage. І сюди можна перетягнути дерева. Drop Foliage Here. Знаходимо наші дерева. Давайте дерево 01. Перетащимо сюди. Тут воно пропонує створити фоляж, зберігаємо, ось такий от асет створився окремий. Так, трошки відкрити, значить ось у нас є дерево, тут галочка стоїть, і в налаштуваннях
Давайте пошукаємо Align to Normal, відключимо, щоб вони спавнились вертикально. Так, інструмент у нас Paint. І ось так ми можемо намалювати дуже багато, дуже багато. Ctrl-Z, Ctrl-Z. Тут є Single по одній штучці. І ми можемо ось так от тикати на землю, так, і розставляти дерева по одній штучці. Конкретно там, де ми захочемо, без всякого рандому. І тепер, якщо я попробую пограти, то чи зможу я пробігти через це дерево? Так, зможу. Зможу, а чому? Давайте зупинимо гру. Вибираємо цей фоляж. І знайдемо тут розділ колізії. Так, дивіться, Collision Preset, тут стоїть No Collision. Вибираємо блок All Dynamic. Так. Зберігаємо і попробуємо. Ось, бачите, тепер я впираюсь в дерево і все окей. Все окей. Ну і по аналогії з цим деревом давайте додамо ще декілька дерев. Ось ці три дерева я додаю сюди. Save, save, save. Бачите, тут створились ці асети як фоляж. Наводиш мишку і воно пише static mesh фоляж. Давайте їх виберемо. І налаштуємо також колізію. Block all dynamic. Найдемо align normal. Align to normal, відключимо, так? Все, у нас галочки кругом стоять. Беремо single. Ставимо так. Значить, single instance mode, all selected. Або переключатись по одному. Дивіться, в чому різниця. Зараз ми ставимо всі дерева однакові. А коли ми ставимо cycle through selected, то будуть ставитись рандомні дерева. Або ви можете конкретно вибирати якесь дерево, яке вам потрібно, поставити галочку на тому, яке вам треба, і ставити чисто його. І також не забудьте розтягнути navmesh, переключаюсь на selected mode, ось цей navmesh, який дає штучному інтелекту можливість бігати по землі. Клавішею P я включаю цю зелену зону. Клавішою R переключаюсь на масштабування і масштабую цей прямокутник так, щоб покрити всю землю. І нам потрібно покрити реально всю землю. Збільшуємо по висоті, так, щоб нагору також можна було забігти. І припіднімаємо. Ось так. Тобто все, що попадає в цей прямокутник, воно пробудовує тут шлях, і ми можемо по ньому бігати. Нажимаю play. І тепер, куди я захотів, туди й побіг. Ну що, друзі, отакий урок получився. Якщо вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. Пишіть коментарі, буде дуже цікаво, будемо продовжувати робити гру. Виходить вже досить гарно і буде ще краще.